У «Зеленому десанті» представники координаційного центру допомоги учасникам АТО. Локацій багато. Молоді саджанці будуть прикрашати алеї та парки у всіх районах міста. Парк імені Богдана Хмельницького поповниться 200 саджанців червоного клена. У нас дуже велика територія, і самим нам як би немного трудновато, але нам є, знаходяться такі люди, які допомагають. І це дуже добре. Будуть у нас красні кльони, і дуже красиво буде. Буде озеленена і балка Калетіна. Там молоді саджанці берези ентузіасти планують висадити у формі тризуба. Це своєрідний природний флешмоб до Дня українського добровольця. У балці також посадять клени, липи та акації. В Інгульці ми саджаємо також клен, там дві локації. І сьогодні, і завтра висаджуємо також і до вшанування загиблих приурочили, там 25 дерев, і взагалі 100 дерев на Інгульці. Наприклад, в училищі в 45-му алея в честь загиблих. Там 30 кленів. В Покровському районі там мешканці в сквері сьогодні висаджували. В Тернівському районі це в ботанічному саду. Акція «Тисяча дерев» триватиме до кінця місяця, тож представники координаційного центру запрошують усіх бажаючих приєднатися до добрих справ. Ігор Кононенко, Костянтин Сологуб. Цей день.